У Луцьку взялися за демонтаж радянської символіки на меморіалі Вічної Слави. Декомунізацію розпочали із символів, які розміщені навколо стели, знизу. Усього цього дня з меморіалу демонтували 17 символів СРСР. На жаль, зробити це без пошкоджень неможливо. Втім, як зазначив мер міста Ігор Поліщук, після завершення робіт весь благоустрій буде відновлено у найкоротші терміни. Зокрема, варто зазначити, що це лише початок демонтажу радянської символіки. Як повідомив у Фейсбуці депутат Луцької міської ради Тарас Шкітер, через технічні моменти зірка, яка висить на шпилі, поки що не буде демонтована. У Луцьку немає необхідної вишки, її замовлятимуть із Львова. Як розповів начальник департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк, перед тим, як розпочинати демонтаж, провели низку необхідних обстежень. Декомунізація торкнеться і дати на вході до меморіалу. Змінити 1941 на 1939 планують вже на початку травня.